Емаль алкідна для яхт і кораблів з мікро-мармуром, коли потрібна сила та краса в одному покритті. Посилена формула гарантує ультраміцність, блиск і насичений колір, що витримає сонце, вітер і дощ. Підходить для фарбування яхт, катерів, суден, техніки, металевих і дерев'яних поверхонь. Захист від атмосферних впливів, плюс довговічність дорівнює бездоганному результату на роки. Наноситься легко – пензлем, валиком чи розпилювачем. А унікальний мікро-мармур робить покриття ще стійкішим до зносу. Обирайте Емаль ПФ-115 для яхт і кораблів – преміальний захист і стильний вигляд вашої техніки та конструкцій. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті a b vchimia.com.ua